Слотокінг. Ти по-любому у виграші. Доброго вечора, ми з України. 17:19 просто зараз маємо ми на годиннику. На календарі в нас неділя 31 грудня, але ж на нашому з вами календарі, на календарі українців, це 676-й день повномасштабного російського вторгнення. Але я не втомлююся нагадувати, що це те саме вторгнення, про яке Путіну мріялося, що воно за 3-4 дні завершиться окупацією української столиці. 676-й день нашого спротиву ми надпер маємо. І ми з вами, дуже на це сподіваюся, стали іще на один день ближчими до нашої перемоги. Мене звуть Артем Овдієнко, я журналіст, з вами в ефірі 24-го, і протягом наступної години будемо фактично вже підбивати підсумки дня сьогоднішнього, говорити про все те важливе, що сталося в Україні і з Україною в світі. Зокрема, і про те, що стається просто зараз, я про те, що повітряні тривоги ширяться Україною, з того, що бачу, Сумська та Одеська області буквально кілька хвилин тому додалися на мапі повітряних тривог. До того Полтавська, Кіровоградська, Миколаївська, Дніпропетровська, Харківська, Донецька, Запорізька, а тепер Сумська і Одеська області також під тривогами. Чому так? Тому що росіяни запустили чергову партію тих своїх безпілотників, якими вони нас з вами кошмарять. Тому, будь ласка, якщо в цих регіонах ви нас дивитеся, ви нас слухаєте, то, будь ласка, просто зараз припиняйте це робити і прямуйте в бомбосховище, прямуйте в безпечне місце. Як мінімум, за правилом двох стін, будь ласка, себе убезпечте. Більш докладно про ситуацію з тривогами маємо можливість це обговорити з засновником благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант Ігор Романенко на зв'язку зі студією 24-го. Пане Ігоре, радий вас вітати. Слава Україні! Героям слава, взаєм. Пане Ігорю, останніми днями, ну, безперервно маємо ми тривоги через російські ці атаки. Б'ють вони, запускають по нас все, що тільки мають, все, що тільки можуть. Але допоможіть зрозуміти, як довго вони спроможні подібний темп витримати. Це в них якесь новорічне загострення, яке скоро мине? Або ж це тепер, знаєте, такий новий темпоритм, і ми з цим і далі будемо жити тепер от в такому темпі? На мій погляд, є ряд причин, з яких Путін надає команди для організації подібного повітряного нападу, ударів, які проводяться. Перше, я хотів би нагадати, що так чи інакше, але ми пам'ятаємо, що ворог здійснює стратегічну наступальну операцію. На сході це здійснюється з кінця січня, а на півдні продовжується з літка. Тобто сили оборони України проводять стратегічну оборонну операцію з активними діями на деяких напрямах, де є сили і де є доцільність, я би так сказав. Так от, для підтримки цих дій, в тому числі, і застосовується авіація, і входить в тому числі літальні апарати, які здійснюють задачу підтримку всіх дій. Це, по-перше, воєнний аспект. По-друге, ми знаємо, що Путін дуже реагував болюче на питання, пов'язане з знищенням за останній там тиждень декілька літаків, човен, ну, катер учбовий, великий десантний корабель, тобто такого роду втрати. Його дуже роздратували, проводиться там розслідування по Феодосії, керівники протиповітряної оборони, як це допустили, і таке інше. І тому ми знаємо, як Путін ця людина, і таким чином відбувається, якщо хочете чи не хочете, але помста, на мій погляд. Це по-друге. Крім того, це дуже важливий аспект. Ну, є традиція під Новий рік, ми пам'ятаємо рік тому, і взагалі радянські традиції під дати. Путін на цьому вихований, і він дотримується, тому пропустити Новий рік для українців не може. І організує такого роду повітряні удари. І якби наступний раз за разом, коли це відбувається, повітряні удари, ракетні обстріли, артилерійські прикордонні і так далі, він намагається зламити дух наших громадян для того, щоб підштовхнути їх, тиснути на своє керівництво щодо перемовин, щодо які повинні легітимізувати захоплені землі і таке інше. Тобто досить широкий спектр його поглядів і завдань, які він ставить для проведення
такого рода дії. А тепер як з резервами, ресурсами для цього? На жаль, ресурси як ракетні, так і вражаючі боєприпаси в народі шахеди і маються. Ну, щоб такого інтенсивного, як вони робили там 3 доби тому, мабуть, досить часто вони робити це не можуть. Але ресурс є для того, щоб задешево шахедами, а потім включати там якусь кількість ракет, які б підвищили ефективність такого роду дій. Крім того, кожен такий удар, це вони використовують і до розвідки цілі, а також розвідки стану місць розміщення засобів протиповітряної оборони. Тобто це комплексна така робота, не тільки щодо знищення цілі у нас, але щодо розвідки, до розвідки і системи протиповітряної, протиракетної оборони теж. Пане Ігоре, а наскільки отакий темп вони можуть витримати? Ну, окей, якщо конкретно по Ту-22-х, 95-х, їм що, достатньо заправитися і вони одразу можуть вилітати для запуску чергової партії, наступної партії ракет? Чи все-таки якась пауза має бути між тими вильотами і пусками? Ну, крім паузи і конкретного виконання завдань, був якийсь період, коли вони і зараз залишаються на цих позиціях, позиціонер, що вони воюють не стільки з Україною, а воюють з усім блоком НАТО. Але якщо так, то треба показувати свої стратегічні можливості, так звану тріаду, до якої входять підводні човни, ядерні з ракетами, це шахтні пускові установки балістичних ракет, а також стратегічні бомбардувальники. Так от, щодо стратегічних бомбардувальників, за майже 2 роки ресурс зменшився суттєво, і ми взагалі тут важко згадати, коли, наприклад, застосовували таку кількість, як 18, да, як було в останній раз. Тому намагалися вирішувати ці завдання за рахунок тактичної авіації, але ну, можливості безумовно в тактичній менше. І тому по сукупності вони з'ясовують, який стан боєготових є засобів, які засоби стратегічного рівня потрібно зберігати. Ну і на поточний час тоді вирішують, яку кількість застосовувати. Тобто я вважаю, що такий масований, як був часто густо, вони робити це не можуть. Але навіть якщо середнього рівня, то це досить потужне, бачите, для системи протиповітряної, протиракетної оборони. Тобто кількість цілі перевантажує систему. Ізраїльська система протиповітряної, протиракетної оборони одна із самих сучасних, 4 рівня. Але все рівно не витримала, коли там декілька тисяч реактивних снарядів запускали. І, до речі, вона налаштована, що прораховує траєкторії, якщо б'є не по об'єктам, то вона на них не реагує. Угу. І то, бачите, були удари і так далі. У нас якби засобів на таке не вистачає, але з одного боку, ще раз підкреслюю, що багато разів робити такі удари сил немає повітряне. Ну, з іншого боку, навіть середнього рівня, там біля 50, 60-70, якби цілі, це теж немало, але на таку кількість наші засоби протиповітряної, протиракетної оборони, скажімо, більш підлаштовані. Пане Ігоре, а от ця атака, яку називають наймасштабнішою, да, я про п'ятницю, 29 грудня, 158 повітряних цілей і все, що завгодно там було, окрім калібрів морського базування. Допоможіть з цим розібратися. Свого часу вони дуже активно і під час кожної атаки вони обов'язково ті калібри використовували. Чому тепер цього не сталося? Чому вони не використали навіть ті от підводні човни, які ми не можемо відслідкувати, які ми не можемо вразити своїми морськими дронами? Чому калібрів немає навіть з-під води? Ряд версій з цього приводу є. Одна така позитивна по ітогам досягненням силами оборони в цьому році полягає в тому, що вплинули досить серйозно військово-морські сили спільно з загонами з Служби безпеки України,
наносили відповідні удари, відомі нам по пунктам управління, запасним командним пунктам, корабельному складу і так далі, по Чорноморському флоту, якщо коротко, і вимусили його піти з бази головної Севастопольської, з Криму в Новоросійськ і навіть в порти Грузії, де там не дообладнані для нормального функціонування корабельного складу Чорноморського флоту. Тобто понизили цей потенціал, зменшені кількості, які спроможні виставляти на бойове чергування. Тим паче, що вони це роблять, скажімо, від Кримського півострова на східній частині, подалі, тому що небезпека для них, і це досягнення, безумовно, військовому, ну, на морі, Сили оборони України, а в повітрі те, що повітряні сили допомогли військово-морським силам нанести удар по великому десантному кораблю, по учбовому катеру, Су-24 знищили все це, і опять-таки є небезпека. І тому потенціал застосування калібрів зменшився, але не тільки із-за нашого впливу Сил оборони України. Крім того, це досить сучасні ракети, потрібні комплектуючі, велика кількість треба виробляти, вони тут теж зберігають. Там, де більше, а більше було у них, вони дивляться, чого більше, під які завдання, і тоді формують цей удар. Ну, але коли ставиться завдання все, що є в повітрі, то тоді відбувається такий рівний удар, а у Путіна іноді таке трапляється з ним, тоді формується такий повітряний удар, як був. Тобто тут іще такі напрями. Хоча після того, як відбувся цей удар, там і море нам допомагало, тому що так не просто пускати їх, хоча підводні човни зрозуміло, але там 4 ракети, скажімо. От, то після цього удару вони вивели там по різним від 12, 16, навіть до 20 носіїв ракет можливості, але поки що не використав. Але після нанесення цього удару. Тому версії, які існують, я вам довів з калібрами. Пане Ігоре, а щодо Кропивницького хотів би вас порозпитувати, щодо воєнного аеродрому в Канатовому, по якому росіяни вже котрий тиждень вперто луплять, напевно, знаючи або придумуючи собі, що там вже наші F-16 стоять. Допоможіть з цим розібратися, чому вони по тому аеродрому б'ють і б'ють. Ну, тобто, били перед тим по Старокостянтинову, а тепер і Канатово додалося. І причому по одних і тих же координатах луплять і луплять. Значить, перед тим, як проводять планування, вони займаються розвідкою до розвідки, використовують і космічну, повітряну, де в них є, на жаль, агентурну, це теж має місце по тим об'єктам воєнним, які колись були, чи по їх даним там все ж є активності, по різним ознакам. Достатньо там, мабуть, нічого не показує, з повітря чи якості агентури якби не можуть. А потім з'являється, що якби немає производства, а велике скупчення автомобілів, там, цивільні і так далі. Для чого збираються багато людей регулярно в цьому місці і так далі? Оце така дезавуація того, що відбувається. Ми пам'ятаємо, як трагічно закінчилась така історія і оцінка з бригадою, коли зібрались на день артилерії там, і теж вони підтвердили велику кількість автомобілів. Тобто ведеться розвідка кількості мобільних, які проявляються в одних і тих же містах. Це аналізується багато яких ознак, не прямих, а другорядних. А по таким питанням, а де знаходиться наші Су-24, взагалі авіація будь-яка, у нас її не так багато, особливо носії крилатих ракет, яким є Су-24, для них це принципово. А тепер вони вже чуть не місяць валають, що зайшли в 16 і там ховаються, як би треба. Тобто причини різні можуть бути. Ну і по даних цієї розвідки підтверджуються, і вони планують відповідні удари. А Чернобаївка, згадайте, ви кажете, що там скільки, 5-6, а по Чернобаївці, там вже за десятки вже були. І якісь обґрунтовані, якісь необґрунтовані.
Ну, на жаль, на то вона і війна. Тобто, наскільки об'єктивна розвідка їх виявила об'єкти? А можливо, ні. А можливо, наші обдурили, багато в чому вдавалося. Це хто кого переграє? І в першу чергу головою. От. І тому тут от такі події відбуваються. Пане Ігоре, і наостанок хотів би вас спитати. Знаєте, останніми днями дуже часто з'являється інформація про те, що росіяни використовують ракету Х-59 зі своїх Су-35-х вони запускають. Ви частково це сказали вже про те, що вони змушені перейти від стратегічної до тактичної авіації. Це в цьому причина? Ну, безумовно, по-перше, сама по собі ця ракета, вона там сучасна, потужна, вражається якби. Але оскільки у них є досить широкий спектр інструментів, да, засобів нанесення ударів, тому вони починають комбінувати. Якщо хочуть зберегти ресурс стратегічної авіації, значить навантаження більше на тактичну є. У них 1500 літальних апаратів. І на нашому напряму зосереджено десь біля 700. Ну, це з вертольотами, з усім, але велика досить кількість. І тому вони можуть якби тут маневрувати, хоча завдяки, ви ж бачите, діям, чому так Путін наш закипає від того, що знищили таку кількість 5 сушек, да, це 3, потім да, 5. І корабель, і все це реакція на те, що так там же ну літаки вони виробляють всі, можуть повільно, але поповнювати. А підготувати льотчика це дуже коштовно. Сучасний льотчик-винищувач є такий мастер, наприклад, 3-й, 2-й, 1-й класи, потім мастер, а потім снайпер-винищувач. Ви знаєте, скільки це коштує? Скільки цього льотчика, підготовка його, вилити з золота. Причому це досвід світовий. От 3-й, 2-й, 1-й клас, значить, мастер, а потім є снайпер ще винищувач. Таких не така велика кількість, дуже довго готувати, і витрати можуть рівнятися от таким витратам. Розумієте, як це вартісне? І тому всі ці досить болючі втрати, які відбуваються, і тому така реакція. Не тільки Путіна, а їх військового керівництва. Пане Ігоре, наостанок хотів би спитати, мені за кілька хвилин завершувати мою сьогоднішню роботу і вже додому повертатися, новорічний стіл накривати, але з того, що від вас почув, я так зрозумів, що мені новорічний той стіл одразу варто в підвалі накривати, тому що ці атаки будуть протягом сьогоднішньої ночі. Я б не згущав так. Ну, по-перше, 2 роки війни ми з вами готові для таких подій? Готові, ви самі говорите про цей сценарій. Але ж я за оптимістичний погляд, незважаючи, Путін цього добивається, щоб ми не тільки в підвали, а там ще глибше закопувались і там вітіля не появлялись. Тому шанси йому такі не будемо давати. Якщо буде потреба, будемо і так діяти, а так будемо все ж зустрічати цей рік новий. З долею відповідного оптимізму. У нас, я би сказав так, цей рік, і бажаю це всім нашим українцям, щоб був роком другого дихання. Знаєте, як стайри біжуть? Тобто важкий час прийшли перейти це, друге дихання відкриється, і ми переможемо. Пане Ігоре, дякую, що знайшли час поспілкуватися. Дякую за вашу аналітику, дякую за ваші побажання. Генерал-лейтенант Ігор Романенко був на зв'язку зі студією 24 каналу. 17:38 маємо ми на годиннику. Неділя 31 грудня в нас на календарі. Це 676-й день повномасштабного російського вторгнення. І давайте коротенько пробіжуся по тих новинах, по тих подіях, що ми мали на день сьогоднішній. Але перед тим давайте вчергове перевірю мапу повітряних тривог, тому що, на жаль, ті тривоги, вони продовжуються для Сумської, Полтавської, Кіровоградської, Одеської, Миколаївської, Дніпропетровської, Харківської, Донецької, Запорізької областей через рух цими регіонами чергової партії російських безпілотників. З того, що пишуть повітряні сили, шахеди на Полтавщині курсом на Миргород, на Дніпропетровщині вони прямують на північний захід, на Миколаївщині курсом на Кропивницький. Але повітряні сили зазначають в своєму офіційному телеграм-каналі,
напрямок руху постійно змінюється, слідкуйте за нашими повідомленнями. Але у разі, якщо все-таки, вчергове наголошую, повітряні тривоги були оголошені у вашому регіоні, то убезпечте себе хоча б за правилами двох стін. Приблизно 40 хвилин тому повітряні сили писали про рух ракети на Дніпро, але по тому не бачу інформації про те, чи була ця ракета на тепер збита. Знаємо про те, що росіяни використовують і протягом дня сьогоднішнього використовували вони свої кинджали, гіперзвукові комплекси, які запускали з Мігів-31К. Приблизно об 11-й годині дня вони підняли свої ті Міги, було оголошено тривогу по всій території України, але це був чи то тренувальний політ, чи то, щоб просто покашмарити, вони ті Міги піднімали. Тобто пусків не було. Це про 11-ту. А вже приблизно о 14-й по обіді вони здійснили запуски по Кропивницькому і по Кривому Рогу. Також ми знаємо, що натепер вони використовують свої Су-35, тобто тактичну, а не стратегічну авіацію, задля того, щоб з тих Су-35 запускати по території України свої ті от ракети Х-59, які також важко збивати. Це сучасні ракети, це ті ракети, я зараз і про кинджали, і про Х-59, які дуже швидкі і, на жаль, не всі комплекси протиповітряної оборони, які є в нашому розпорядженні, спроможні збивати ракети, які мають аеробалістичну траєкторію. З того, що ми маємо, це комплекси від американців, що звуться Patriot, і це комплекси від європейців, що звуться SAMP-T. Але, на жаль, ми знаємо, що все-таки в недостатній кількості ми тих Patriot'ів і тих SAMP-T на тепер маємо. Ну і чесно кажучи, що багато експертів в один голос кажуть, що ніколи й не буде такого, навіть за самими найоптимістичними сценаріями, щоб ми тих Патріотів, тих СЕМПТІ отримали настільки, щоб закрити усю територію України без виключення від тих от російських ракет. Маємо розуміти, що, на жаль, все-таки це дуже дорогі ракети, дуже дорогі комплекси і ракети до них. Відповідно, союзники навряд чи готові з нами такою кількістю тих комплексів і тих ракет поділитися. Тут приблизно воно все так само, як, я нагадаю, з «Хаймарсами», яких ми отримали собі лише 20 штук, а просили 200, а потім виявилося, що не в самих комплексах проблема, що каменем спотикання для цих комплексів є якраз дороговартісні ракети, що 20 хаймарсів нам цілком достатньо, окей, 30 хаймарсів нам цілком достатньо, адже, направду, в недостатній кількості ми тих ракет від наших союзників маємо, щоб їх постійно, ті всі комплекси, ними завантажити. На зв'язку зі студією просто зараз маємо бывшого советского разведчика Сергея Жирнова. Сергей Олегович, рад вас приветствовать. Слава Украине! Привет, Артем, героям славы. Я тоже очень рад. И привет всем нашим зрителям. Сергей Олегович, у всех на слуху сейчас путинское новогоднее обращение к россиянам. Речь там буквально на 3 минуты. Руки по швам, на фоне снежок, но не на лысине, не на пиджаке, ни одной снежинки нет. То есть становится понятно, что записывал точно в студии, точно в бункере. Что вам в глаза бросилось, что вас удивило в этой речи? Я уверен, что вы ее уже прослушали. Да, я ее прослушал. В одно ухо влетело, в другое вылетело, понимаете. Но, естественно, это важная вещь, потому что это символика. Он в этом году все-таки отказался от прошлогоднего, то есть он не решился себя окружить снова военными, то есть сотрудниками ФСО, которые вокруг него стояли, как это было в прошлом году. Он вернулся к старой картинке, значит, на фоне Кремля. Ну, я с вами согласен, что на самом деле снимал в студии. Вот. И дальше он, так сказать, говорил что-то. Самое главное, что, конечно, это, в общем, вранье. Это понятно, что Путин врет постоянно и целыми днями. Вот два символа мне очень понравились. Во-первых, значит, купол сенатской башни, по которому 3 мая прилетели 2 беспилотника. И вот теперь, значит, на фоне этого купола, по которому ударили в прошлом году беспилотники, Путин
записывает свое новогоднее обращение. Это первый символ. И второй символ, он, значит, напомнил, что 24-й год — это год семьи, и поэтому, и, значит, слезно рассказывал, как все замечательно, когда в кругу семьи, когда много детей, и стоит один бобыль, который 10 лет тому назад, в 2013 году, развелся со своей женой, вернее, она от него ушла. И вот с тех пор у него нет ни семьи, ни детей, ни внуков, никого. Мы никогда никого не видели. Мы никогда Путина не видели в кругу семьи. И он тут нам рассказывает, значит, как замечательно в России должна быть семья. Ну, опять же, мы вспоминаем, что, значит, вот кто-то там из российских пропагандистов говорил, что все эти бабы должны нам рожать воинов для того, чтобы их потом посылать в Украину, чтобы украинцы их перемалывали. Вот и все, что у меня осталось от этого новогоднего поздравления. И то мне повезло, потому что я его еще трезвым смотрел, потому что если бы я смотрел его не трезвым, я бы еще что-нибудь придумал вам еще покруче. Сергей Олегович, ну вот этот вот тезис, да, Жукова, кажется, бабы еще нарожают, поэтому не стоит пушечное мясо экономить. Мне вот что странно показалось, это неужели Путин аж еще там 19 лет как минимум собирается у власти быть, да, но пока вот бабы в 24-м году начнут ему рожать, то это вот этого солдата он еще же только как минимум через 18 лет сможет использовать. Неужели у него планы на 2 десятилетия? Артём, мы с вами постоянно ищем какую-то логику в этих рассказах. Какая может быть логика, да? Потому что люди, которые говорили, что за 3 дня Киев, там, и за 4 дня Львов, а за 5 дней Варшава, а за 6 дней Берлин, а за неделю Париж, да? А тут они, значит, уже это самое надеются, что бабы через 19 лет им нарожают еще новых каких-то этих самых бойцов, которых можно будет отправить на смерть. Вот. Ну, нет, на самом деле, конечно, все это просто ахинея, это ясно совершенно, что Путин, конечно, не собирается так долго жить, хотя вот он, видите, он еще там какие-то целевые программы такие геостратегические планирует до 2036 года. Вот. Ну, пусть развлекается мальчик из подворотни. Сергей Олегович, еще один, на самом деле, диктатор сегодня на люди вылез. Я о северокорейском лидере, который заявил о том, что грядет большая война. То ли он с американцами собирается воевать ядерным оружием, то ли своими соседями по корейскому полуострову. Но правильно ли я понимаю, что из подобных заявлений все-таки кремлевские уши торчат? Ну, в том плане, что это Путину уже выгодно, да, чтобы на том корейском полуострове еще одна горячая точка возникла. Он-то увидел, как это с Израилем было, да, когда и внимание всего мира отвлек, и он надеется, что, может быть, американские ресурсы еще туда будут отвлечены. Ну, это выгодно Путину, и это выгодно китайцам, да, потому что если китайцы увязнут в борьбе Северной и Южной Кореи, то, естественно, они будут поддерживать Южную Корею, и тогда, конечно, они увязнут. Но, с другой стороны, тогда они перебазируют все свои флоты, и там половину своих флотов, и свои какие-то авиационные дивизии. Вот. И китайцы тогда, может быть, тогда подумают 25 раз, стоит ли им начинать что-нибудь на Тайване или не стоит. Ну, конечно, это выгоднее всего Путину, но я вам напомню про этого северокорейского диктатора, потому что он какой уже там, 4-й, он уже внук Ким Чен Ира, да, значит, это, ну, третье поколение получается, да, вот, и все они говорили, что война, все они готовились с войной с каким-то внешним врагом, и на самом деле ни разу никакой войны не было, да, то есть последняя война в Корее была в 53-м году в прошлом веке, и вот, а дальше им просто нужна эта война, вот точно так же, как Путину, ведь война для Северной Кореи – это возможность просто мобилизовывать людей внутри страны, объяснять им, почему они живут впроголодь, почему у них нет никаких удовольствий, почему они должны ходить постоянно строем, почему они должны, значит, речевки петь своим командирам и так далее. То есть это возможность просто мобилизации, такой патриотической, псевдопатриотической мобилизации. И на самом деле, конечно, я думаю, что ни о какой серьезной войне Северной Кореи реально не мыслит. Это просто такая пропагандистская вещь. Вот. Но, с другой стороны, вот мы Путина тоже воспринимали, вроде бы думали, что это он так стебается, да, что это он просто нас разыгрывает, что это у него такой покер. В покер он играет со всем миром. А он взял и начал войну, которая, кстати, не была подготовлена, абсолютно была идиотская с военной точки зрения, с чисто военной точки зрения. Я даже не беру аспект там преступный или моральный, или гуманитарный и так далее. А просто с
военной точки зрения, путинская авантюра 24 февраля — это была абсолютная авантюра, потому что это был абсолютный идиотизм. И тем не менее Путин в этот идиотизм влез. А теперь, понимаете, ведь Путин еще вот какой человек, кстати, северные корейцы в этом смысле абсолютно такие же. Они никогда не согласятся, что они сделали что-то неправильное. То есть даже когда они совершили грубейшую ошибку, и все понимают, что это грубейшая ошибка, Путин никогда этого не признает. Вот никогда в жизни, потому что этот человек так устроен. Вот смотрели сериал «Пацаны», да, значит, пацаны не извиняются. Да, это вот извиняются, это вот слабенькие, там, как это там у них там, чушпаны, да. Вот чушпаны, значит, и извиняются. А пацаны нет, пацаны крутые, пацаны вот просто идиоты, но будут долбиться в стену головой. И они считают себя героями, вот, потому что они долбятся в стену головой. Сергей Олегович, я накануне расспрашивал, просил вас сделать прогнозы на 2024 год, и тут вот вижу, Financial Times подсуетились и со своими прогнозами. Что они там пишут? Трамп не победит, Твиттер Илона Маска обанкротится, Европа и Соединенные Штаты продолжат помогать Украине, войны за Тайвань не будет, Ближний Восток не полыхнет. И вот знаете, этот прогноз от американцев, он буквально один в один совпал с вашим прогнозом на 2024 год. Ну, разве что о Твиттере Илона Маска мы не говорили. Ну, вы знаете, мне очень хотелось бы, чтобы этот прогноз сбылся. Но давайте мы будем исходить из того, что происходило в 2023 году. Вообще, чтобы хороший прогноз сбылся, нужно исходить из самого плохого. А вот 31 декабря 2024 года, когда все сбудется вот так, как все получилось, тогда мы будем радостно поднимать бокалы шампанского и говорить, что прожили неплохой год. Потому что я, откровенно говоря, человек суеверный. Я, в общем, не очень люблю наперед что-то загадывать. Вот. Но дальше вот, ну, понятно, что с Трампом и Байденом это просто логика, да, потому что когда обоим там сильно вокруг 80, и когда у Трампа 4 преследования уголовных, уже 2 штата приняли решение, что он подпадает по 14-ю поправку Конституции Соединенных Штатов, то, в принципе, это, конечно, снижает его вероятность дойти до финишной прямой, хотя, в общем, с Трампом мы уже один раз обжигались, да, потому что в 2016 году никто не верил, что такой человек может сесть в Белый дом, и когда он туда пришел, то, в общем, люди, там, по-моему, кто-то даже самоубился, потому что просто не верили, но считали, что все, сейчас начнется какая-то мировая катастрофа, и с него станется. Но, с другой стороны, Соединенные Штаты Америки нам показали, что даже Трамп в Белом доме — это, в общем, не самая большая проблема для США, потому что в США есть разделение властей, в США есть баланс властей, там есть Конгресс, который очень спокойно может заткнуть любого президента, если он не захочет что-то через себя пропустить. Вот. Илон Маск с его Твиттером — это совершенно логическая вещь. Если бы мы с вами поговорили, я вам сказал, что вообще человек, который покупает огромную социальную сеть, у которой раскрученная марка. Значит, Твиттер, причем вот эта птичка и все, и даже вот послать Твиттера, твитнуть, это вот значит по-английски, это вот спеть вот это вот самый такой мелодичный трель птички. И который первым делом что делает, он заменяет это на букву «Х», то есть примерно на то, что вот у вас написано на вашем свете, да, русский корабль, иди вот туда вот, да, и вот Илон Маск вот туда называет свою сеть буквой X по-английски, да, то есть он ломает просто марку, то есть зачем надо было платить миллиарды за торговую раскрученную марку, если ты хочешь ее изменить? Это абсолютный дебилизм с точки зрения экономики, с точки зрения менеджмента, с точки зрения имиджа, это абсолютный дебилизм. И люди, которые мне говорят, Маск вообще просто гениальный человек, он видит там на 25 веков впереди все планеты, он, может быть, видит впереди все планеты на 25 веков, но то, что он не понимает ни хрена абсолютно в бизнесе, в этом смысле, да, я имею в виду не строительство машин, там, Тесла, которые, кстати, хорошие машины, да, никаких проблем, не строительство SpaceX, кораблей, которые отличные корабли, но вот в менеджменте покупаешь сеть с раскрученной маркой и меняешь ее название, ты, как только вот он поменял свое название, он потерял 3/4 капитализации этой сети, вот просто по деньгам. Это абсолютный идиотизм. Ну вот, это вот такой человек. Ну а дальше я уж не говорю про то, что он там про политику говорил, это просто дурдом.
Сергей Олегович, спасибо, что нашли время для разговора. Спасибо за вашу аналитику. Отдельно, конечно же, не устаю каждый раз благодарить вас за поддержку Украины. Подождите, Артем, не отпускайте меня еще. Да-да. С Новым годом, с Новым годом, с наступающим. Ну, ребята, надо же это... Поднимаю несуществующую бутылку шампанского, она в холодильнике стоит. Вот, и всем, всем главное здоровье, здоровье. Вот, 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 у вас шампанское налито в чашку, правильно, из-под чая. Все правильно, с эмблемой вашего канала. Ну и самое главное, конечно, я надеюсь, что не будет никаких сегодня прилетов ночью по Украине. Сергей Олегович, спасибо. С наступающим Новым годом. Всех зрителей спасибо вам, что нашли время. Сергей Жирнов, бывший советский разведчик, был на зв'язку зі студією 24 каналу, 17.54, просто зараз маємо на годинку. З тих новин, якими хотів іще з вами поділитися. Північно-корейський диктатор Кім Чен Ын сьогодні з'явився на людях, заявив, що війна з Південною Кореєю може початися з тої будь-якої миті, причому навіть із використанням, каже, ядерної зброї. Ну і опустимо той момент, що і від північної, самої Північної Кореї нічого не лишиться, якщо вони застосують по сусідах ядерну бомбу, ну хоча б тому, що в них один півострів на двох, а значить наслідки умовного північного цього корейського ядерного удару по Південній Кореї будуть катастрофічними і для екології самої тієї Північної Кореї. Але в цій заяві Кім Чен Іна важливо інше, що він окреслює нову війну, а ми розуміємо, хто саме його до того підбурює. Ми розуміємо, хто саме зацікавлений в тому, що в світі має з'явитися іще одна гаряча точка. Кому дуже цікаво, щоб Сполучені Штати свої ресурси не лише Україні віддавали, а тепер вже і Ізраїлю, але так, щоб і Південній Кореї також. Від чого тих ресурсів, уваги, грошей, зброї для України, відповідно, точно стане іще менше. Я до того веду, що, ну, можна й догадалки, як то кажуть, не ходити, що це Путін підбурює Кім Чен Іна розпочати війну з Південною Кореєю. Можливо, це Путін в обмін на північно-корейські снаряди поділився із товаришем по диктатурі ядерними ракетними технологіями або в інший спосіб взявся його запевняти, що допоможе всім, чим зможе Північній Кореї з тим, щоб вона ту війну розпочала. Але будемо сподіватися, що все-таки Китай втрутиться в цю ситуацію, що не допустить, щоб північно-корейський їхній китайський, направду, сателіт узявся ту війну розпочинати. Будемо сподіватися, що все-таки Сі Цзіньпін з цим розумніший і що він подібного не дозволить, він подібного не допустить, ну і банально, знову ж таки, не дозволить Кім Чен Іну цю війну розпочати. 17.56 на годиннику. Давайте подивимося, що на тепер відбувається із повітряними тривогами протягом дня сьогоднішнього. Я вже не знаю, яку тривогу ту за ліком ми маємо, але на тепер Сумщина, Полтавщина, Кіровоградщина, Одещина, Миколаївщина, Дніпропетровщина, Харківщина, Донецька, Запорізька, Херсонська області продовжують бути під повітряними тривогами. З того, що пише офіційний телеграм-канал повітряних сил, то Україною продовжують курсувати шахеди. Ну, ми то віримо в наші Збройні Сили України, ми абсолютно впевнені, що поки ті шахеди кружляють, наші оборонці їх мінусують, і що тих шахедів з кожною хвилиною стає все менше і менше, і усі вони без виключення в результаті будуть збитими. Менше з тим також маємо пам'ятати, що уламкам тих шахедів, уламкам тих ракет все одно доводиться на землю падати, тобто буквально, банально нам з вами на голови. Тому чуєте тривогу, перше, що робіть, прямуйте в укриття. Перше, що робіть, як мінімум, убезпечте себе і свою родину за правилом двох стін. Тому що ми знаємо, що ми бачимо, що на тепер Путін і російська армія не жаліють жодної з номенклатур тих своїх ракет, що вони на тепер мають, що вони готові запустити по нас все, що завгодно, і неважливо, скільки воно те їм буде коштувати. Вони готові витрачатися заради того, щоб знищити Україну і українців. Ми знаємо, що і протягом дня сьогоднішнього, і протягом наступних днів вони будуть бити по нас своїми шахедами, своїми ракетами, що крилатими, що тими балістичними, які, направду, є дуже швидкими, і, відповідно, є ризик, що по нас воно буде запущено.
17:58 на годиннику. Маємо піти на коротеньку інформаційну паузу, потім повернемося і продовжимо. Будь ласка, не примикайте, залишайтеся із 24-м. Принагідно нагадую, все буде Україна.